Сьогодні миколаївський міський голова скликав штаб із підготовки до опалювального сезону. Щодо готовності Миколаєва до пуску тепла, перед Юрієм Гранатуровим звітували усі служби міста, голови районів і представники теплогенеруючих компаній. Миколаївоблтеплоенерго та Миколаївська ТЕЦ поки що не отримали ліміти на газ. Така ситуація виникла через борги підприємства теплоенерго за спожите блакитне паливо. Про це йдеться в листі Нафтогазу. Сума боргу складає 31,5 мільйон гривень. ТЕЦ накопичила боргів на 800 тисяч. Підприємство також не має підтвердження на отримання лімітів. В той же час усі 109 міських котелень до пуску тепла готові. Мы снизу на пятом месте по Украине по задолженности. Практически у нас она минимальная по сравнению с другими городами. Так как у вас очень много котельных, в отличие от ТЭС, под персональную вашу ответственность, я вам даю 3 дня для того, чтобы получить четкую, понятную нам всем информацию по подготовке запуска, по нажатию кнопки. Юрій Гранатуров дав доручення керівництву Миколаївоблтеплоенерго та Миколаївській ТЕЦ підготувати листи на Кабмін, профільне міністерство від його імені та від імені губернатора Вадима Мєрікова щодо визначення лімітів на газ. Ви знаєте, що згідно діючого законодавства тепло пускається при середній температурі плюс 8 градусів в течение 3 суток. От-от вийде постановлення Кабінету міністра, в якому буде указано, як, де і по яким параметрам ми будемо на нього теж опиратися, буде осуществлятися пуск тепла. До опалювального сезону готові садочки та школи міста, а також заклади культури і охорони здоров'я. 27 власних систем опалення готових, 27 бойлерів готових, 35 елеваторних вузлів, 35 підготовлених до опалювального сезону. Згідно з програмою розвитку Миколаєва, до 2020 року на всі будинки міста мають встановити прилади обліку теплової енергії. На даний час цей процес триває згідно з планом. По департаменту ЖКХ заплановано 131 прибор учету, із них підготовчих робіт виконано на 114 об'єктах, встановлено 31 прибор. Кожну п'ятницю проводимо совещання, ми взяли себе за обов'язки. Будемо стремитися виконати до отопительного сезону всі ці прибори встановити. У вівторок відбудеться пробне прокачування теплових мереж міста. І це стане останнім кроком у підготовці Миколаєва до опалювального сезону. Наталія Якобсон, Антон Небісь. Телевізійні новини Миколаївщини.